хто Люблін живе футболом, є тут місцева команда «Мотор Люблін», всі дуже вболівають, і я думаю, коли прийде команда такого рівня, як «Динамо Київ», то всі ще неодмінно прийдуть дивитися футбол. З початку повномасштабного вторгнення можна сміло сказати, що Люблін отримав звання міста-рятівник від президента України, тому що на початку повномасштабного вторгнення Люблін як один з перших міст прийняв велику кількість біженців українських. Зараз величезна кількість фундацій відкривається самими українцями, так і поляками, які приймають до себе дітей, які втратили своїх батьків, домівки і мають тут можливість отримати безкоштовне навчання, безкоштовний побут. Взагалі, велика кількість українців, яка тут проживає ще з початку 90-х років. В Любліні існує українське товариство, яке, власне, допомагає в організації різних заходів, пов'язаних з тим, як об'єднувати українців, як створювати з такої величезної кількості української діаспори тут одну величезну сім'ю, яка надалі говорить про те, що вони є українцями і цього не соромляться. Загалом, от полюблено як місто, так яке приймає так українських людей. От як будуть ти умовно на вулиці 10 людей, скільки з них може бути українцями? Ну, може бути 8 українців, ти можеш щось сказати на українському, ти будеш розуміти. Відповідно, величезна кількість українців почала тішитись з того, що матч відбудеться саме в Любліні. І з того, що знаю, то велика кількість українців має намір відвідати цей матч наживо. Саме серед українців, які проживають в Любліні, і не тільки. Є величезна кількість українців, які взагалі з інших країн навіть приїжджають, щоб відвідати цей матч. Я чекав матч в «Динамо» в Любліні доволі давно. Я ходив на матчі «Зорі», але все ж це не те, тому що я за «Динамо» вболіваю з дитинства і чекав, що саме «Динамо» буде грати тут. І так сталося цього року. Я зібрав цілу команду, щоб вболівати. Ми йдемо, у нас йде десь приблизно 10 чоловік нас іде на матч, і будемо старатися вболівати як тільки можемо, щоб показати свою підтримку, якось допомогти «Динамо» виграти в цьому досить важкому, але важливому матчі. Ні для кого не є секрет, як команда Сербії провела передсезонний турнір, і де саме? В Москві, граючи так званий матч братерства проти ЦСКА, Локомотива, Динамо Московського. Відповідно, кожен вболівальник до цього підходить з, можливо, такою маленькою нотою агресії, маленькою в лапках, тому що ми знаємо, що 8 липня росіяни завдали чергового удару по дитячій лікарні «Охмедит». Відповідно, в цей час «Партизан» грав матч в Москві, їх не обходило те, що відбулося. Вони надалі вважають росіян тими, хто мають бути присутніми в європейській цивілізації, грати в європейський футбол. На жаль, європейська спільнота також на це закриває очі. І тому можу порадити динамівському клубу, де всім іншим українським командам, і нашій збірні України, яка також грає, просто одного – перемагати на полі бою. Тому що якщо не ми, то за нас перемогу цю ніхто не здобуде. З політичної точки зору це досить важливо, тому що всім відомо, де вони грали, на якому турнірі, з ким. І що їм треба просто показати на футбольному полі, хто сильніший. І що неважливо, куди ти їздиш грати, з ким ти їздиш грати, які ти прапори вивішуєш на, я маю на увазі російські прапори, які вони вивішують. Важливо показати їм це на полі. Я вважаю, що з нашого боку, як з боку українських вболівальників, ми маємо показати приклад цивілізованої поведінки. Звісно, є агресія, звісно, є, можливо, якесь внутрішнє бажання покарати їх за те, що вони підтримують російський режим. Проте ми маємо не забувати те, що ми є українцями, і ми маємо показувати гідний приклад поведінки. Відповідно, навіть якщо серби будуть присутні, з нашого боку ми все одно маємо проявляти повагу до них, не звертати увагу, вболівати, радіти кожному забитому м'ячу, який заб'є київське «Динамо». Будемо старатись кричати максимально, скільки горло дозволить, і показувати свою підтримку, тому що я знаю, бо я теж займався футболом, я знаю, що це важливо, коли є підтримка, коли чути, що тебе женуть вперед, особливо, коли це потрібно. І особливо в перших матчах сезону, коли це досить важливо, коли тільки старт, все починається, і потрібно набрати той темп і бігти вперед і перемагати. Планую піти зі знайомими на матч. Будемо щопалку підтримувати команду, тому що команда грає, ну, скажімо так, сербами, які показували на Євро непристойні, ну, скажімо, що тряпки.
Тому команда підтримує проведення зборів на болотах, а це, я вважаю, в такий час недопустимо для команди, яка виступає в Єврокубках. Перш за все, болівальники будуть скандувати «Динамо Київ». Для гравців це вже має бути сигнал, що вони носять футболку клубу, який має вже величезну історію, позаду якого перемоги над великими грандами футболу. Відповідно, завтра гравці мають бути вмотивовані багатьма причинами. Перша – ця, яку я назвав. Друга причина – те, що зараз війна в Україні і серби, які відверто підтримують росіян. Це також має бути для наших гравців показником того, що ми маємо виграти заради і наших військових також. Цей матч буде більш ніж принциповим. Є ймовірність, так, дуже висока ймовірність, що будуть провокації і з боку футболістів, так, тому що люблять вони це робити. От відповідь ваша, як болівальників, так, на трибунах, на провокації. Як треба реагувати взагалі? Ми маємо себе показати як організоване суспільство, яке не ведеться на провокації, тому що ми не серби, ми не росіяни, ми організовані люди, які прийшли повболівати за футбол. Я знаю, що багато людей буде сім'ями на стадіоні, тобто сім'ями, які переїхали з України, чи навіть польськими сім'ями, бо я знаю, що теж поляки тут дуже люблять футбол, вони ходять на матчі місцевого клубу «Мотор» цілими сім'ями, вони це люблять. І я вважаю, що нам просто треба показати це підтримкою, криком, щоб наша підтримка була більша, ніж підтримка сербів, яких там, думаю, багато не буде, тому що їхні трибуни там будуть закриті. «Динамо Київ» – це команда, яка б'ється до останнього. І відповідно з таким лозунгом «Динамо Київ» має вийти проти «Партизану». Тому що, як я повторююсь перед цим, мотивації достатньо для цього. По-друге, склад, ну, я так скажу, зараз є величезна кількість молодого потенціалу, який «Динамо» застосовує на практиці в іграх. Я вважаю, що підсилення підійшло «Динамо», ну, що качественне. Ну, і Цибаляс, що Піхальонок. Ну, Піхальонок – це взагалі для українського футболу, я вважаю, рівень. Гравець в центральній зоні потрібно для «Динамо». Якщо, наприклад, Шапаренко, що добре себе покаже в Лізі чемпіонів, кваліфікації, може в Єврокубках, то, ну, я вважаю, що Піхальонок – це заміна для Шапаренко на його позицію. Також ще Брагару – цікавий молодий гравець, показував себе на молодіжному чемпіонаті Європи, тим паче зараз викликаний в олімпійську збірну. І ще цікавий гравець – Рубчинський. Ну, перспективний гравець. Дуже перспективний. Також центр поля, я вважаю, що все буде добре в нього. Насправді для мене відкриттям є навіть це не молодий футболіст, тому що це Шапаренко. От я не знаю, він завжди може тримати форму і завжди тримає клас. Навіть після матчу збірної зараз «Динамо» він досить добре себе проявляє у матчах, і я надію, що він з того ключового перейде все в голи на футбольному полі. От зараз лідер «Динамо», от хто має брати гру на себе в цьому матчі, від кого очікуєте, що він поведе команду, чи має бути командна гра, перш за все? Ну, я вважаю, має бути командна гра, але зараз гравці, які можуть повести за собою команду, це Брашко Володимир, Микола Шапаренко та Владислав Ванат. І Владислав Кабаєв. Дуже цікаво себе почав показувати в минулому сезоні. «Партизан» показує, на мою думку, дуже сірий футбол. Це навіть, якщо не беручи під увагу ігри в Москві, які вони проводили, в загальному. Вони показували, я так переглядав трохи огляд їх матчу і в чемпіонаті Сербії. Це не є команда, яка створює нам безпосередньо загрози. Натомість це не має бути також показником для нашої команди, що ми маємо вийти розслабленими. Ну, я вважаю, що перша гра вона завжди обережна, але для команд, наприклад, для «Динамо», якщо прийде їхня підтримка, то потрібно показати якомога кращий футбол. І, ну, футбол без забитих голів не цікавий, але потрібно забивати голи. Це має бути мікс боротьби з гарною грою, тому що зрозуміло, що на боротьбі все не витягнеш, ти можеш боротися, але в тебе можуть виграти, тому гарна гра теж потрібна, гра в пас. Ми знаємо, що «Партизан» грає не в досить такий спокійний футбол, вони люблять грати від оборони, тому я думаю, що мікс іменно боротьби з гарною грою зробить результат в цій грі.